З усією повагою до всього українського репу, поки що нема артиста, і клоник це для мене це не щось там нове і щось воно змінить. Зараз, на мою таку суб'єктивну думку, те, що я бачу, наступний рік буде, ну, піздець важкий. Премія ніхіра не дає. Це ж на гарняк з премією Музвара. Ти бачиш цільню премію? На, що ти це робиш? Просто, ну, чувак. Ю-ю-ю, шановні, це Тарас Барбершоп, це група Північ, Саня Монстр, і це База Півночі. Сьогодні у нас в гостях Максим Нагорняк, і ми будемо базарити про українських музичних критиків, журналістику і все, що з ним пов'язано. Так що сідайте зручненько, будемо окультурюватися. Макс Нагорняк – музичний оглядач і іноді критик. Засновник медіа «Безодня Мюзик», яке почало існування у 2018 році. Член журі багатьох українських премій та один з найпомітніших музичних критиків України просто зараз. Максим, привіт. Ну, розкажи, взагалі, як родився проект, як ти до цього дійшов, тільки там що з тебе помічничків, ельфів. Так, родився він в 18-му році, коли влітку сиділи на тусовці. Просто мої друзі сказали, типу, чувак, що ти вмикаєш, це якась херня, а я там хотів вмикнути там щось на кшталт бумбокса. Вмикнули басту на заміну цьому. І тоді мене тригернуло дуже сильно, типу, що якого хера українська музика в українців взагалі не популярна, і я тоді задумався перше, яке, знаєш, зерно посілось, а що взагалі робиться, типу, з українськими медіа, хтось висвітлює. І просто ресерч зробив Ютуба, подивився там саме примітивні підбірки української музики, а їх робили росіяни. Я такий, вау, прикол. Ну і просто, типу, для пофану почав це робити. Потім приєдналась в мене, типу, подружка з дитинства Настя, і вона зайнялася соцмережами, а я, типу, ютубчик піляв, і ми, типу, разом робили як медіа. І от дійшли до того, що дійшли. І коли от случився той момент, що поперло, ти поняв, опа? Та, напевно, десь 21-й рік, 20-й, у мене так трошечки скачок відбувся. Самий великий виток популярності, це, понятно, після повномасштабного вторгнення. Я нічого особливого не робив, просто висвітлював пісні війни. Ну і, понятно, новини, типу, там розповідав, хто зашкварився серед українських артистів. І в цьому ж випуску ти заливаєш купу класної нової української музики. Ну, тобто, обкладинка трошечки одна, але ти все одно наротив. Да. І ви досі працюєте вдвох? Чи вже зараз трошки масштабніше стало. У нас з'явилась дизайнерка, у нас є чувак, який телеграм постить, у нас є монтажер, ну і з'явилась менеджерка, яка періодично продає рекламу. Ну, темка вже монетизувалась. Так, да, вона давно монетизувалась. Монетизація є, просто вона невелика, вона і зараз. Ну, як типу, і все в українському зоні. Так, ну, тобто, Безодня має, типу, з монетизації на Ютубі, ну, в середньому $450. Та да, ну, типу... Тобто ти сильно не прокормиш таку кількість людей. О. Тобто це за рахунок інтеграції і за рахунок якихось суміжних, там, типу, не знаю, продажів в плейлисти. Там. Тобто купу є різних, як можна, типу, заробити на цьому. Просто ми намагаємось, типу, якщо у нас хтось хоче купити рекламу, наприклад, на концерт, ми, типу, не беремо зашкварних. Чи там ребята, які 3 дні існують, ми прорекламуємо їх, вони потім десь... Пропадуть. Ну, просто приїбуться і уїдуть кудись, і потім ще приймуть якусь іншу позицію. Там таке, типу, не цікаво. А зашквар зараз міряється, ну це, я так розумію, сама популярна, да, типу, рубрика у тебе?
міряється, типу, та головні чинники, по-моєму. Ні, нічого, саме залетіло відео взагалі про Євробачення останнє. Тобто, знаєш, типу, воно один рік типу не залітає про Євробачення, залітає про якусь там іншу штуку. Зазвичай нормально залітало про український реп, зараз не залітає. Зараз в Штатах піднімається там серйозно на рівні всяких мастодонтів це питання, що там старички паряться, що реп, коротше, зайшов в якусь критичну точну кризу, да, і вони не знають, що з цим робити. Ну, там Juicy J каже, альбоми падають, продажі падають, нових толкових артистів не з'являється, іде деградація жанру. Я десь з цим погоджуюся, оскільки я сліджу за ними більше. Але не знаю тоді, чого це так відбилося на українському репі, який ще не спів сформуватися до кінця. Не знаю, в мене просто якесь трошечки дивне уявлення про український реп. Він для мене, типу, до якогось 18 року, поки я не сильно заглиблювався, був у вигляді виключно, типу, ТНМК. Ну, типу, знаєш, ти типу, не лізеш в цю тему. До тебе долітає російський контент, і ти, типу, не поглиблюєшся дуже сильно. Для мене уявлення українського репу до 18-го року не було, а коли я почав, типу, розбиратись, у мене сталося, типу, перевикуп. Я коли зробив ресерч повністю і переслухав все, що було за ці роки, у мене я таку градацію вивів, що мені весь український реп фрілоподібний якийсь. Ну, тобто, що він якийсь... Я зрозумів, про що ти кажеш. Да. І з'являється, типу, на той момент Альона, всі ж думають, зараз понесеться щось нове. І, як на мене, типу, це був класний альбом Пушка, і він якось трошки, типу, війшов в історію. Це, типу, був, ну, він відкрив дуже багато двері для кого український реп. Для людей відкрив український реп. І так само для реперів відкрив людей. Там, знаєш, після Альони багато кого понаходили. Да. То що, насправді ж, до 18-го року і до Альони реп був. Його було дохуя. Дохеріше і андеграунд на заході. Чуєш, чуєш, чуєш земель моїх груп, зона поміг для сонних мух. Чекне, як гартує дось, прірве до гори павер мув. Ні, леопак, ніби там вино, коли від років тільки ліпший смак. Завжди приміряв собі щось менш тривіальне. Менше зі зла поливав просто каверіс і був. Асфальт пропив і поліз на мури, як каменяр б'є брилу стебло. Цей плов, як глину дрель, цей вов. По бокам лиш купа розмов. Що би не робив, як би не було, я міг би на них порефлексувати. Та мені соромом все одно. Один із тих зірців якось під нас мішив не так давно. І тепер мій взірець, я лутаю на свій хліб банкнот. Гуляю сам собою, не зву. І з ким попало, ноги не йдуть, усі дороги ведуть цирк, який, на жаль, я не прийму. Ну то не брав, пливу давно, як навика в себе не раз пірнав. Задавав собі мільйон питань, це норм, коли ти Джекер нав кипить Дніпро. Як бачиш, теж рятує трохи край від зла. Я навалю собі, як знаю, і мені не скажуть, боже, збав. Як ти недавно, як глибоко в себе не раз пірнав. Задавав собі мільйон питань, це норм, коли ти Джекер нав кипить Дніпро. Як бачиш, теж рятує трохи край від зла. Я навалю собі, як знаю, мені не скажуть, боже, збав. От я взагалі топлю за регіональний двіж, я взагалі топлю за місцеві всякі ці ком'юніті. В Чернігові були свої типи, в Харкові були свої типи, в Києві були свої типи, були там в Одесі, той самий знаю, Львів, да. Тернопіль, Одеса, да. Але потім чогось це все нівелювалось. От я пам'ятаю ще ті часи, коли там ми їздили з концертами у Львів, і типу Альона приходила просто як з реп-тусовки, читала з нами фрістайли, стояла, поняв, типу, я помню і Олега Псюка, поняв, теж на тусовку. Без панами. Без панами, так. І прикол у тому, що він був, просто до нього не було такого якогось масового інтересу, на жаль. Тому що це завжди було якесь, от я хуй знає звідки, може ти мені поясниш. Чого дуже довго в Україні було таке, от український реп говно, поняв. От я, знаєш, завжди десь чую, так от кажеш, український реп, всі кажуть, а блядь, український реп говно. Потап винуватий чи хто винуватий? Ні, ну Потап не винен прям. Він винен тільки в тому, що він талановитих типов просто не проспонсорував в моменті, а займався херньою. 2008-му чи якому з'явилось ВКонтакті, що всі дуже сильно почали там висіти. І нас просто заполонив російський світ. Треба було допомогти цим молодим артистам, а у нас з'являлися, якщо артисти, навіть ті ж самі паранормальні, у них були хіти, де співав Дорн, вони були типу російськомовні. Ну, тобто це було купу класних артистів, тот самий Дорн. Він але він так... був російськомовний да, і поїхав в Росію. Він перевернув гру, він зробив максимально, типу,
новою поп-музику на пострадянському просторі? Ну, безперечно, що українські артисти, я вважаю і завжди вважав, це найталановитіші взагалі люди от на пострадянському просторі. Стопуду українська музика, якщо ми починаємо дивитися, що вже історію ще з 50-х років, це завжди був топ. Ми ж бачимо, наскільки популярний став там «Один в каное», що вони також збирають легко концерти. Але ж «Один каное» – це не індустрія, «Один каное» – це не шоу-бізнес, а нам немає, у нас немає де заробляти гроші, у нас немає індустрії. Да, просто тут проблема, мені здається, найбільша взагалі українського взагалі медіапростору, тобто культурного простору. Можна називати це шоу-бізнесом, як хочеш можна це називати, що українці не люблять своє. Ну, тобто, ми любимо в моменті, але не любимо, типу, роками. Ось зараз відбувається величезний відкат. Тобто ми дійшли до пікової точки в вересні, напевно, 2023 року, до пікової точки любові до всього українського. Все, ця осінь продемонструвала по концертам, по всьому, знову в трендах купу російського. Так, протягом року ми там, типу, зараз бачимо, що в Apple Music топ 10 все українськомовне, але навіть ти виходиш на вулиці Києва, я живу, я проходжу і чую просто, типу, постійно російську мову і музику. Це срака собача. Да, і мені не прикол. Мені, типу, я бачу цей відкат в суспільстві величезний, максимальний. Але дивися, знову ж таки, повертаємося до того. Може, після цього мене будуть вважати сильним конспірологом, але старина, коли там ми дізнаємося то, що скільки вкидається грошей в російський музон, наскільки це працює як пропаганда, а це пропаганда в першу чергу. Треба розуміти чітко, що Україна, там як кажуть, музика вне політики, або там музика не то, не сьо. Це все піздьош, це придумана хуйня теж русаками. Це інструмент пропаганди теж. Величезний. І ми його проїбали. І я вважаю, що оцей наратив, який появився, Байрактарщина, Шароварщина, безперечно, то люди трохи в контексті розуміються на музиці, ти розумієш, де хуйня, де не хуйня сходу. Але ж, блядь, є прості люди, прості слухачі, не в контексті, які бажано було б отаким хуйовим музоном замінити хуйовий музон російський. Шариш? А людей почали вже сходу чмирити, типу, ой, ні, там, треки про війну заїбали, треки, блядь, про те заїбали, це вже заїбало. А де не, ну, наприклад, я не кажу, що це так є, що русики не вкинули теж цю ідею. От давайте вас заїбе вже український музон, що ви знову думали, що він хуйовий. Ви знову думали, що він низькосортний, що ви знову думали, що заїбало. І тому що насправді навіть хуйовий український музон 100% краще, ніж російський. Я колись усвідомив таку штуку, що російський весь контент побудований на ностальгії, поняв? Ностальгія – це дуже легка емоція, на якій дуже легко спекулювати. Тобто, вспомнить, випить рюмочку і вспомнить, ох, як було, як це було, дуже приємно. Просто. А у нас, навіть от, дивлячись просто на Ютубі контент, навіть той самий «Загін кіноманів», коли там Віталік розповідає про якийсь класний новий український фільм, у мене, ну, завжди, типу, відчуття, типу, що ця людина пишається тим, що це сталося там. І він розповідає там, не знаю, про Люксембург чи про якийсь інший класний фільм, що він пишається. А коли ти дивився там контент, у мене відчуття було завжди, що щось було класне, але, ну, і ми поки що от оці півтора року прожили в також в пошуку цієї емоції, що о, у нас було там, типа, і Васюк був. Тобто, я ж бачу по своєму каналу, випуск з Васюком набрав легко там 80 тисяч. Ну, раніше таке не можна було уявити, що історичний контент про Івасюка збере якісь, типу, перегляди. То, що, слава Богу, трохи включається ще свідомість. Свідомість включається, але зараз почався цей відкат, і зараз, на мою таку суб'єктивну думку, те, що я бачу, наступний рік буде, ну, піздець важкий, в плані тому, що нам треба не то, щоб покращити контент, що у нас будуть тут стояти класні камери, саме наповнення контенту, цікаві персонажі. У нас от в цьому і проблема є. Так само, от, якщо повернутися до українського репу, відсутність, типу, цікавих персонажів, за деякими, типу, вони начебто з'являються на кшталт Клоникса. Але, типу, молоді це цікаво. І все, воно консервується. Ну, тобто, це законсервовано в якихось рамках молоді. Мені особисто, я от спеціально, ідучи сюди, всі вихідні,
прослухав все, що вийшло в українському репі, повернувся до того ж самого альбому Альони Альони Пушка, переслухав нові релізи Воні Отоя, два альбоми. Що, як тобі враження? Якщо чесно, я чув частину альбому Отоя ще давно, і тоді на мене це справило враження. Затягнули з виходом релізу, як на мене, дуже сильно. І ще поділили на дві частини. Щось пішло не так, так? Та, ну, навіть той же самий трек «Етнопод». Це прикольний трек, який качає. Але ось не допрацювали, наприклад, як на мене, з візуальною частиною. Тобто це прикольно знято, він прикольно виглядає в кадрі. Але хотілося якоїсь дерзості. Хейтити своє – це етнокод. Це, ну, це правда, це така думка, яка розповсюджена в деяких колах. Ну, я можна ставлю. Да. Я вважаю, що насправді це теж нав'язана нам хуйня. От, хейтити своє – це, типу, нав'язана хуйня була москалями. Можливо. Це один із, так сказати, підпунктів нашої меншовартості. Uh-huh. Знаєш, тому що я на інтерв'ю Міші казав, кажу, нам дуже важко сказати, що ми охуєнні, поняв. І от, знаєш, мене дуже вразив, наприклад, польський шоу-бізнес, а був досвід. Ми потрапили були на один фестиваль серйозний, і нас покликала туди вельмишановна Катерина Носовська. Це в них вважається як їхня примадонна. Коли вона узнала, як у нас живуть артисти, вона, знаєш, що сказала? Яка ви мученики. В чому специфіка поляків? Блять, вони даже равно своє будуть називати охуєнним, поняв? Вони будуть казати, це наше. Я читаю коменти, і, знаєш, там дуже рідко хтось напише, що це параша. І вона каже, і в нас так і працює, як весь шоу-бізнес, побудований на селфмейда. Вони всі саморобні, вона саморобна. І вона каже, все помінялося після 96-го року. У них трапилися єбеючі квоти. І в них була проблема того, що у них не було, у них типу, навіть англійська музика. Вони її прибрали, але було тільки польське. Це трохи кардинально і трохи, я вважаю, знаєш, так... Це радикалізм. Радикалізм. Але, блядь, він має бути. Була хуйня, і хуйні в них досі багато. Але вона каже, у нас, каже, є такий жанр специфічний, називається диско-поло. Це, типу, така... Оце називаємо, це те, що зараз називається шароварщина. У нас, у них це диско-поло, грубо кажучи, поняв? Тільки це ще такий з мотивами 90-х під синтезатор, поняв? Вона каже, от у нас є 10 топ-артистів, які двічі на рік можуть зібрати стадіонні концерти. У нас шароварні артисти не можуть зібрати, поняв? Але тобі скажу чесно, я б хотів би, щоб усі могли, знаєш, і шароварні артисти в тому числі, хай це просто будуть наші. Просто ні, я погоджуюсь, да. Це має бути. Просто розумієш, до того, що я вів, типу, от за тоєм, Вонію. У мене відчуття останніх, типу, релізів репу, що вони виходять виключно на аудиторію, яка вже слухає, вже зацікавлена, і, типу, на видання. Щоб, типу, там сказали в чергове, там, Слух, Безодня чи Ліру, що це класний реліз, але нема мети, типу, зацікавити нового слухача. От у мене чогось таке стало відчуття, що... Може, це просто, мені здається, репери не... розуміють як суспільство, ні. Треба відчувати суспільство, треба відчувати запит. От, наприклад, мені, я з маленького містечка, знаєш, і я завжди орієнтувався то, що їбе людей. І якщо їбе цих людей тут, то десь іще їбе теж, поняв? Ми написали були трек «Агробізнес», поняв? Так, я пам'ятаю його, так. І, чувак, люди, блядь, з усієї України постійно пишуть, скидають відоси, типи постійно жнивують під нього, поняв, типу, і це кайф. З усієї України, нам ще з Канади писали, і з Штатів писали. Чувак, трек завірусився був у Південній Америці, в Аргентині, поняв, коротше, типи скидають свої трактори під нього, постійно комбайни, коротше, хаслять на всю мазуту, поняв, і, типу... Да, просто залетіло. Прикол. Я сам був охуй. Комбайни хавають паї, щоб ти у місті щось поїв. Можеш не вірити, та країну піднімають у селі. Дай Боже вдалий цим посів, щоб зійшло усе, амінь. Не треба нам чиєсь чуже, ми тут мутимся самі. Садить город, різать свиней, для вас дико, нам окей. Не впирає дутий пафос, я люблю простих людей. Кожній хаті стоїть ствол, самого не хвалі дол. На рибалку
9 ранку, без проблем, окей, let's go, я так люблю. Це усе словами вам не передать. Country shit по-українськи, люблю мати і харкать. Завжди true, аж до кісток, спитай любого, хто нас зна. Агробізнес, ОТГ, біти села, йди сюди. Перша програма Національного радіо. Це село Ростер-Юн, на гектарі 10 тонн. Козик місить чорну землю своїм новим крузаком. Дозріває урожай, фури валять за зерном. Знаєш, хто годує всіх, знаєш, хто тут агроном. Агро, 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 бізнес. Агро, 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 бізнес. Перший мопед, точніше із нього картопля. Гордо на ньому їхав вперед. Тепер стою з фразою опля. Як і дід, тямлю сорта. Як і дід, підклав на посадку. Як і дід, думаю з вечора, що буду кавати зранку. Не буде міста без села. Не буде їсти без села. Не буде діла без села. Звучить як проблема, та чужа. Я тут на чілі, бо куди здійти? Це лише пару раз пасти. Кожного можна знайти без труби, ніби усі з одної пастви. Дорогу покажуть на пальцях, дійдеш туди, куди збирався. Скоро гульється по черці, це будній день, ми приїхали вранці. До праці, до столу і знову до праці. А потім куди? За стіл, ОТГ гейм, 176, білі горили, жителям сіл. Хорошо працював? Хорошо працював? Хто погано? Фі хорошо, все, дихай. Всі. Хорошо, хорошо. Всі, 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 всі. Агро, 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 бізнес. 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 Так, проблемка є, тому що, типа, я бачу дві полярності, типу, тем соціально-політична, типу, і друга, це недумані, типу, проблеми, типу, що мене не розуміє шоу-бізнес, мене не розуміють всі, і ці премії мене не поважають. Це більше дитячі троли. Та забий ти хер на ці премії, ну, взагалі, вони нічого не дають, це правда. Я в журі був, в Мегаго, Юни, інших премій. Музвара, ну тобто, що і навіть я на Музварі отримав ту премію. Ну що, вона в мене стоїть просто. Не ходять і не кажуть, о, Нагарняк виграв премію на Музвара. Це ж Нагарняк з премії Музвара. Ти бачиш цю юню премію? Ну кому? Ну хто так? Ну це ж, блядь, ніхто так не говорить. Це, мені здається, більше для реперів, знаєш, просто самоствердиться. Коротше, типу, от я там все, мене визнали. Знаєш, хочеться, щоб похвалили завжди. Хочеться, але я кажу, моє відношення реп це музика людей, поняв? Простих людей. Грубо кажучи, в першу чергу він так і сформувався. Прості люди писали про те, що їбе простих людей. Да. І так він і має бути, за це я його люблю і ціню. А у нас чогось репери рішають, що треба догодити тіпам, які сидять на рейтерській, поняв, щоб вони його визнали, грубо кажучи. Це трошечки зашквар, мені кажеться. Да, ну так, там вже тонка і грані душі люди, і там вони вже обдрочені ходяться... в мистецтві. Ну, понятно, але така людина, і вони хочуть це добитися до цих мас, поняв? А ці маси принципово в більшості будуть сидіти і хуєсосить, тому що вони вже дуже обізнані, понятно? Да, звісно. Вони вже дуже профавані. І, типу, а, ну це все, типу, блядь, хуйня. Хоча, що то закрита інфобульбашка, що у реперів цих закрита інфобульбашка, а люди, блядь, по селах сидять з кнопочними телефонами, їх взагалі це все не їбе. Він не хоче, щоб ти йому заспівав про те, що, блядь, ну, грубо кажучи, у нього картопля зійшла нормально літом, понімаєш? Те, що Альона зробила на першому альбомі, вона прийшла з села і показала людям просту житу, чого воно і зрезонувало. Ще така херня, в чому проблема нашого українського, взагалі, музичної індустрії, у нас нема спадковості. Ну, тобто... З покоління в покоління? Так, да, так. Да. Великі всі артисти... Нікого не приводять. Ну, типу... Дивись, останні, кого підтягували, кого отак от давай розберемося з поверхах. Бумбокс, з ким займався? Оторваль, Тіпіано Боєм. Все.
кого підтягнули хтось ще? Ну, Тіна Кароль когось привела нового. Ще один кейс, який я пам'ятаю, тобто який приходить, це Вакарчук приніс в український шоу-бізнес Соловій. Все. Нема передачі, поки Друга ріка не принесла нікого. Скай не приніс нікого. Наталя Могилевська щось намагалась, кинула на піп. Ну, тобто, розумієш, нема, щоб воно систематично, що людина допомагає одному, той виріс, почав допомагати іншому. В цьому величезна проблема, тому що от більше, мені здається, було б користі від того, що Святослав Вакарчук не пішов в політику, а дав життя ще 3-4 артистам, які б зараз були б на ногах і в моменті витісняли російську музику до повномасштабного вторгнення. Ну, тобто Христина Соловій витісняла російську музику. Ну, ти думаєш, це нестача терпіння якогось систематичної роботи, чи може це просто, знову ж таки, повертаємося до банального его, не цікаво, я не хочу. Не цікаво, але в нормальній музичній індустрії це має бути і передаватися досвід. Навіть прості елементарні речі, житейські, ну чи багато мені пити води, щоб потім не біжати в туалет. Ну знаєш, ну це ж прості речі, ну хто з тобою поділиться? Ну людина, яка 3 рази вийшла на сцену, чи яка 1000 раз вийшла на сцену? Звичайно, 1000. От єдиний, типу, кейс, який я бачу, в індустрії була така компанія Юла Компані, вона начебто і зараз є, це типу дружина Анатолія Анатолійовича Юла. Вона, у неї була велика піар-компанія. Там вони зробили популярними Монатіка, Півоварова, творчих, ну тобто всіх, кого вони брали, Сергія Бабкіна, ну тобто вони всіх, кого брали, вони реально ставали медійно відомими людьми. Вони типу розпалися в якийсь момент, бо вона там в декрет йшла, чи щось таке. Але всі її піарники, яких вона виховала, вони понабирали артистів своїх, чи лишилися з кимось. І ці артисти в топі. Я знаю дівчинка, яка працювала в цій компанії Юла, стала, наприклад, піарницею Коли. Ця дівчина займається топ-артисткою, і ця топ-артистка не просідає ці 1.5 роки, чи вже майже 2 роки. Вона завжди в топі, в чартах. Якщо ми говоримо, ми забираємо вже, типу, там, якість музики і все це просто, типу, як персоналія, яка витісняє російську музику, ну, Кола витісняє купу російському, всі її релізи залітають в топи. Максим, дивись, тебе називають одним з найвідоміших українських музичних критиків. Я не музичний критик. Не музичний критик. Ні, це, типу, мені нав'язали люди. Я критикую індустрію, але я не музичний критик. Я не можу тобі сказати, що тут ля мінор, і треба було б змінити, і воно б гармонія краще б звучала. Оце музичний критик. Угу. Ну, а ти вважаєш, нам взагалі таких людей не вистачає для стимуляції ринку, чи як? Ну, як ти з тої своєї точки зору бачиш цю всю? Мені не подобається, напевно, найбільше те, що всі українські музичні ЗМІ, по-перше, чи залежні від своєї аудиторії максимально, чи від якихось мінливих інтеграцій з брендами. Ну, тобто, інтеграція є на рік, на два, все. І, тобто, не дає впевненості, що, типу, можна зробити купу класного контенту. Rap UA Awards – перша та єдина в Україні жанрова реп-премія, започаткована у 2018 році. Саме тоді, за підтримки бренду «Єгермайстер», ми почали збирати в одному місці артистів з усієї України. Так, наприклад, Харків вперше побачив лайв-виступ гурту «Глава 94», і багато хто зрозумів, що реп українською вже давно є конкурентноспроможним. Я, наприклад, як вже артист, часто стикаюся з некомпетентністю медіа. Ну, наприклад, мені дуже дико буває і крінжово читати якісь статті про реп, і там люди пишуть просто, ну я розумію, що це там людина не сильно розбирається в жанрі, вона просто пише, бо йому треба тут написати, і ти думаєш, читаєш, думаєш, на що ти це робиш? Просто, ну, чувак, знаєш, якщо я не шарю в балеті, то я ж не буду про нього базарити, грубо кажучи, да? Типу, от, а люди беруть на себе відповідальність щось хуєсосить, грубо кажучи, не будучи компетентними в цьому. І це преподноситься потім... Скажи приклад, давай, ну, тобто, я дуже... Хто це писав і що це за видання було? Це «Слух» був чи «Слірум»? «Слух» в тому числі. У мене просто питання виникає як у артиста, а нахуя ми присилаємо прес-реліз, де тобі вже написано, що ти... Що можна... Прес-реліз – це повна хуйня, чувак, я взагалі не питаю прес-реліз. Ні, повна хуйня, але ти ж можеш ознайомитися, да, хоча приблизно. Якщо тобі не подобається прес-реліз, ти не розумієш, що тобі донесли, то все, забей хуй, не пиши про це. Ну на що взяти і, типу, висрати щось,
і потім, щоб тебе ходили люди, які, блядь, шарять, кажуть, бля, що це за хуйня, як таке можна писати? Ти, по-перше, втрачаєш повагу артиста, ти втрачаєш повагу тих слухачів жанру, тому що ті, хто шарять, вони поймуть, що це параша написана. І, типу, чого ми добилися? Культура стала крутішою, артист такий подумав, бля, ну, мене вхуїсосили. Кожне медіа надбає свого артиста, ну, тобто комусь дає преференції, і воно, щоб артист був впізнаний. Слух зробив паліндроми. Це для мене, типу... Кейс їхній, так? Да, очевидно, що вони зробили паліндрома відомим, і хвала і честь їм за це. Тобто, виходить, Степан просто припав до душі сильно слуху, і вони так його да, органічно... Ну, у мене такий є колектив Rainy Cares. Так само, наприклад, я дуже багато говорив і досі говорю про Адама, тобто, який це «Танцюй зі мною повільно», у нього тільки зараз стрельнув прям величезний хід на всю Україну. Але до цього, з 18-го року, Адам, Зен Сліпін і Джонатан Лівінстон – це три артиста, через яких я створив «Безодню». Я б так само з задоволенням, наприклад, говорив про… Мені подобається, типу, то, що робить творчість Даніеля Каро, але він на лейблі «Тіфест». Для мене це одразу хрест. Ну, тобто, ті, хто мені резонують і в кому я бачу, знаєш, типу, медіа ж будується так, що ти постійно висвітлюєш тих, хто систематично і роблять якісно. Скажи тоді мені, те, що стрельне, і от мені цікаве поняття стрельне в Україні і поняття систематичність. Тому що я знаю дуже багато різних думок стосовно цього. От мені цікаво з твоєї точки зору, що ти, як чувак, який держить медіа, ти бачиш цифри, ти в контексті, як все це робиться. От стрельне в Україні. Що це значить стрельне? Багато хто хоче стрельнути, але мені кажеться, не всі до кінця розуміють. Стрельнуть – це що? Цифра, це впізнаваність. Що значить стрельнуть в Україні? Де оцей вистріл – це коли? Ну, це вистріл, це надута ця бульбашка. Дивись, є історія така, що тебе просто ти залітаєш з хітом зразу, а є хіт, ти робив, типу, 15 років. Ну, грубо кажучи, гурт без обмежень. 15 років робили, і щось нічого не вийшло. Потім хоп, і в них з'являється це, типу, X-Factor, вони стають впізнаваними, і хіт перший там. Ну, що в них з'являється продюсер? Продюсер, інвестор? Ну, інвестор, продюсер, але, типу, все одно, типу, ж пісня, ну, тобто, попередні... Дивись, я просто знаю так, що якщо в тебе є гроші, і в тебе правильний звичайно, підхід, да. То навіть передюшу мікрофон можна зробити дуже популярним, і воно стрельне. Так, да, але, ну, дивись, є такі виконавці, які ось, на М1 постійно крутяться, там матьму ще грошей. Ну просто жопа й жуй ті гроші. Ну жопа й жуй. Ну ти ж. Ти думаєш, що там багато грошей, я не думаю. Да, там такі бюджети, чувак. Там заносяться на радіо, на це все ну просто капітальні вкладення. Ну ось дивись, хорошо. Ти просто, напевно, взагалі нахер не знаєш цю співачку. Марта Лепчей. Перший раз. От бачиш, перший раз чуєш. Надуває цю бульбашку це весь рік. І мені заносили гроші, і на радіо заносять гроші, і на концерті Жадана вона співається, типу, рок-діва. А, рок-діва, так. Да, вона рок. Заносять просто купу бабла, типу, всім це спонсує все, і легко побачить, хто спонсує, перша приватна броварня. А. Мацоло. Але, може, просто і, прикол. І, ну, надувають, і, ну, без пісні нічого не буде. Потрібен хіт. Дивись, одна пісня може легітимізувати весь твій каталог попередній. Просто якщо в тебе класна команда, і ти працюєш, і ти розумієш, що ти хочеш, то, ну, чесно тобі скажу, мені здається, що написати більш-менш хіт, і що він зайде, це не якась фантастична робота. Є вже давно відомі формули, і ти поймаєш, що треба робити, що підбирати, щоб зацепити. Вони через формули, це у нас прикол є, це так ніде не розповідав. Джері Хейл в якомусь інтерв'ю сказала, що у неї є формула хіта, і вона, типу, там по якійсь цій спіралі пише, яка, типу, там визнана в фото, в малюванні, коротше, ну, там тіпети, і вона, типу, по ній пише пісні. Нам ми травим, що тільки одна Джері Хейл знає, да. Золота градація, золоте сечення, що єдина, хто знає в українському шоу-бізнесі формулу хіта, це Джері Хейл. Це воно не так, але якщо ти там влізаєш в цей весь гострайтинг, влізаєш в це, як робить Amazon, то написати пісню, яка реально зайде в великий мас людей, можна спрогнозувати.
Для цього, по-моєму, є продюсери в першу чергу. Це той чувак, який відчуває і знає, як це правильно підібрати під широку масу людей. Чому тоді, поясни мені, у Лібінсона не всі пісні Террі хіти? Ну він же ж купу написав класних пісень. То, що Лібінсон робить музику, а він відповідає за музичну складову, а продюсер... Так, наприклад, він же ж музичний продюсер. Дивись, музичний продюсер, але він відповідає саме за музичну складову. Ти хочеш типу сказати, що... саме продюсер? Саме продюсер. Хорошо, дивись, Міша Ясинський, який веде Олю Полякову і інших артистів, чого він, знаючи вже, ну, тобто, я ж думаю, він вже там більше 10-15 років в індустрії, він же ж, ну, у Олі Полякової не вийшов жоден хіт, типу, за час повномасштабного вторгнення, як шльовки, знаєш, що тебе заїбало. Ну, понятно, того, що я думаю, що вони не орієнтувалися не на той ринок. Ти думаєш, що, типу, проблема їх, типу, виключно в контексті? Я думаю, що так. Вони не розуміють, як те, що ми казали, вони не відчувають запит народу. В чому, мені кажеться, саме і кайф продюсера, він відчуває, що треба, потім ми беремо цю правильну формулу, складаємо до кучі, що треба. Ти знаєш, як колись... Ну, єдиний, хто шарить, мені здається, це Женя Тріплов. Поняв, який велбоєм займався центром продюсування. Так, Жека крутий. Да, він мені шарить. Здається, типа, от навіть цей трек «Додому», це ж начебто типа, Женя написав, типу, який вірусився весь рік. І мені здається, от це єдиний продюсер, який знає, це, знаєш, типу, що головне співставити. Він знає ці формули, та, знаєш, типу, X плюс Y. Це відчуття. Тут, да. Це просто відчуття. Це так, як Нік Рубін, шариш, як Підіді. Вони були, вони просто відчували, що хочуть люди, і вміли це дати в правильній формі. Ну, мені здається, і Ваня Кременко зараз шарить, що це треба дати. Ваня шарить, Ваня стопудово шарить, в нього чітка формула. Я дивлюся всіх їхніх артистів, ти завжди впізнаєш почерк Енко, завжди. Ти от бачиш скоду, да, тут а приклались Енко. Я не знаю, як ти, я бачу весь час. Тип, мені не треба там навіть розказувати, чи вони займаються, чи не займаються. Я включаю трек і кажу зразу, а, це Енко, поняв. Ну, і я насправді вважаю, що це не хуйово, поняв? Це має як фірменний почерк. Хай воно буде. Хай буде, я за те, щоб просто було дохуя української музики. Різної, хуйової, пиздатої, із сопілками, блядь, з бандурами і з всім іншим. Це все має місце бути. Головне, щоб не було російської. А воно хай все буде. Ну, от мені здається, що от таких от продюсерів трохи не вистачає. Ну, і артистам не вистачає в бізнесі, просто що хочуть люди. І є такий прикол, от, народний артист, знаєш? От, і, типа, для мене завжди був це феномен народний артист. Хто такий народний артист? От, це тип, який, блядь, проїздив по всіх селах і всіх РБК дав концерт. О, без обмежень? Ну, грубо кажучи, вони, да, чувак, вони так і зробили. Ну, але, да, я знаю, вони але їх котірують. Ну, да. Моя мамка з батьою хотіли до них на концерт. Він каже, блядь, ну, тема, нравиться мені. Все класно. А вони от катали, і я пам'ятаю, як їхній продюсер казав, два тура, треба було откатати по Україні в ноль і в мінус. Да, я бачу. Для того, щоб стати відомим і збирати олімпійські, вони збиралися. На жаль, не вийшло, там війна помішала. І, блядь, і це, по-моєму, є. От, нас не вистачає цього народного, поняв? Оцього, те, що можливо було у цього, блядь, як цього Патлатова звати? Вінник. Да, він же ж теж откатав зразу по всіх. Да, так це класна схема. Типу, це охуєнна схема. Я казав реперам, нам теж такого не вистачає. Надо, чувак, їхати. Ну, збирай двіші, катай. Ти розумієш, що ти людей окультурюєш і доносиш до них щось краще, поняв? І так же ж можна робити в усіх маленьких містечках, та, от, мені здається. Ну, чогось у нас артисти ну, до війни точно брезували. Зараз я дивлюся, там вже всі почали мотатися. Монатиків Прилуки приїжджали, хто там ще, блядь, Прилуки приїжджали. Дорофеї, вон ну, Прилуки приїжджали. Ну, бравари стали центрами. Манять вже. Типа, але до цього всі якось дуже високо літали, мені здається. Ну, тому що зменшились території, де ти можеш кататися. Ну, тобто, зашкварно кататися за кордоном, типу, корпорати. Тебе всі вже січуть, вже всі знають, що типу, тебе можуть підзняти на будь-якому корпораті. Така історія є, і просто всі бояться зашкваритись. І це нормально, що вони бояться зашкваритись, але, бачиш, це от поїде хтось в Борзель виступить за те. Фастері, класно. Бля, я теж задав за поляків. Це теж один репер нам розказував за те, як вони їздять. Він каже, прикинь, каже, я їду в тур, у мене 7 міст, де він збирає в кожному місті від 10 до 25-30 тисяч людей.
Що? Да, думайся в ці цифри. І потім каже, у мене передишка тиждень, і я їду в другий круг. Він їде іменно по малих селах, містечках. Теж, поняв? Це був самий топовий їхній репертист. Квебо, каже, це його звали. Це він розповідав, він каже, я їду ще, в мене ще, каже, десь там, блядь, 30 концертів. Прикинь. І каже, в кожному з них я збираю десь від 2 до 8 тисяч людей. Ти просто вдумайся в ці цифри. Вау. Я кажу, чувак, і це саме підтвердила нам Міносовська. Вона каже, да. Так, вона каже, я, наприклад, з туру не виходжу майже ніколи, поняв? Тобто, не постійно якесь село, якесь містечко, велике місто, ну вони не брезують цим, це в них вважається супержир, поняв? Це норма. І вони отак, вона приїжджає до нас на фестиваль, два дні з нами тусується, і тупо зразу стане сходить і їдеть уже на другий концерт. Сумасшедше. Я кажу, у мене зараз дуже, це, і це ми були в них в 20-му році ковід, поняв? Жопа, ніде нічого нема. Я кажу, а як ти? Типа, вона каже, ну зараз хуйово дуже стало, каже, з концертами, у мене тільки 4 на тиждень. Ти просто вдумайся. Ти просто вдумайся. Але я завжди казав, у них чогось вийшло побудувати оцю, знаєш, індустрію. Вони чогось змогли приучити людей до цього, а ми проїбали. У нас тут ще така херня, це, типу, скільки коштує квиток на концерт. Мені теж це трошечки, ну, типу, після початку повномасштабного квитки коштували, ну, тобто, мізер. Я на якихось прикольних артистів міг сходити за 250-300 гривень. Ну, тобто, ніхто. Всі одразу планки упали, аби ж хоч щось заробити. А зараз знову це стала сума 600-700, і ти починаєш рахувати, і ти просто, типу, ну, розумієш, що ти, ну, готовий сходити на концерт 2-3 рази, типу, в рік. Це дай Бог. Дай Бог. Да, 2-3 рази. І що, як нам розірвати це порочне коло? Ну, треба, мені здається, трошки треба попуститися перше. Ну, тобто, я ж організовував канц, ось, типу, безодні, 5 років було. Ми в білітажі організовували канц. Круто все пройшло доволі. Солдат, все кайфово. Бомба. Да, типу, все було дуже хорошо, взагалі, без проблем. Просто, типу, я дізнався, скільки коштують приміщення по Києву, типу, концертні. Трошечки завалив, вибачте, їбала, щоб я був молодим артистом. І я маю аудиторію, наприклад, на діджитал якихось платформах, 100 тисяч, наприклад, я маю слухачів. Ну, щоб зняти цей зал, там такі суми виходять, знаєш, типу, за 150к, типу, щоб організувати концерт. Що? Ну, тобто, і ти не можеш поставити менше, ну, тобто, а звук в цих залах, вибачте, ну, при всій повазі в Атласі, гамно звук, стереоплаза мала зала, ну, фіговий звук. Я не хочу, ну, тобто, я хочу організовувати далі концерти за нормальний прайс, навіть за ті кошти, які ви говорите, але ви не даєте мені якості, ну, тобто, я не можу послухати нормально там. Це, напевно, і в цьому проблема. Так. Коли вони попустяться в ціні трошки, я розумію, що, напевно, у них там розход, ну, ви ж заробляєте і на барі, ви ж заробляєте, у вас є ще якісь дотичні штуки, на чому ви можете заробити. Здається, що ще проблема то, що немає нормальних площадок апріорі, поняв? От ми їздили в тур, і знайти площадку там середньостатистичну, давай, мені здається, самі ходові площадки, це там 250-300 людей, насправді. Це самі ходові площадки для так артистів. Їх, да, ну, їх да. Нема. Ну, типу, до 500 – це саме ідеальна площадка. Їх нема. В Києві нема такої навіть. Ні, в Києві, їх ніде та, нема. Є, така в ДК ж, напевно, виступала. Да. Знов таки, це чесь, блядь, просто все було просрано. З самого початку. З самого початку якось був неправильно заданий вектор розвитку всього цього культурного движу. Так, да, да, я погоджуюсь. І люди, які мають бабло, типу, і готові були б, наприклад, вхірячитися і зробити ці площадки, вони прорахували це все. Не вийде. Ну, звісно, ні. Ну, типу, це зараз почали вже їздити. Ці, і Тіна Кароль їздить в маленькі міста, і всі їздять в маленькі міста. Навіть Дарафєєва їздить в маленькі міста. Раніше ж такого не було. Пропиздим ще трохи про український реп. Ну, ти в своїх оглядах, ну, часто взагалі він тобі попадається, часто і пишуть репери? Та ображалися, ти зробив випуск про український реп, ображались репери. Цей чувак, який колись був в Калуші, щось там, пару треків, а потім фіт зробив з Калушем. Хто це? Не формат? Микола Вайне. Микола Вайне. От. Моя мета була така, що, типу, хотілося не тих, про кого я вже там, я кожен рік випускав випуски про хіп-хоп український. І мені хотілося про молодих, про когось.
Я був малий, коли мій батя пиздив мою маму. Серед десятків тих історій в мене така ж сама. Я навіть встиг подумати, що лучше будь дідомі. Давай скажи, як повезло мені тут будь відомо. Я бачив, як її лице облетіло наполовину. Я знаю, Бог десь, сука, є, та я в нього не вірю. Моя сопля тоді була, як дохлий номер. Давай скажи, як повезло мені тут будь відомим. Я розкажу тобі оце, але лише між нами. Коли у мене, блять, концерт, то мої плани. Я все віддав, щоби зробити по-новому. Давай скажи, як повезло мені тут будь відомим. Я свою долю просто затоптав ногами, блять. Я тут з тобою, бо малим рішив, що буде так. Тепер ти шариш за мій стиль, поки йду додому. Давай скажи, як повезло мені тут будь відомим. Все і плани, та плани, хуя нема. Ні, це не блат, і не брат, це моя вина. Все, що я маю, мені довелось самому. Давай скажи, як повезло мені тут будь відомим. Тут все плани, та плани, хуя нема. Ні, це не блат, і не брат, це моя вина. Все, що я маю, мені довелось самому. Давай скажи, як повезло мені тут будь відомим. Я реально слухаю все, що виходить. Uh-huh. Ну, тобі клоник, не вистачає чого. Ти, я дивився інтерв'ю, кажеш, тобі не вистачає якоїсь персонажів, не вистачає трохи рамсу серед реперів. Мені не вистачає зухвалості. Те, що я казав про типу нові роботи Гоні, Атоя, типу, я хочу, щоб ця зухвалість проявлялася і візуально. Так, да, це може десь переходить рамки етичні, угу. Але тобі, блядь, типу, є хочеться. Якась етика в закордонному репі. Я, ну, камон, всі ж п'ють нахуй, да? Типу... Да. Ну, типу, немає цієї етики, типу, рамс, дійсний рамс. А у нас виходить... Просто, може, в нас трошки інша ментальність, бо, наприклад, ну, я скажу з точки зору репу, якщо... У мене були з кимось рамси, то я просто йшов і не зносив кабіну. Мені не хотілося йому читати. Я який. Знаю, так. Да, от у нас багато було, типу, з Вані Клименко, поняв? Він, типу, ображався на те, що я говорив. І, тобто, ми не виносили це в публічну, понятно, площину. Ми це вирішували в спілкуванні тет-а-тет. Площина, типу, реперів і публічних таких, типу, виконавців, ну, це, типу, знаєш, віддати дань трошки жанру. Типу, що діси ці, мені подобаються ці діси. Тобі срачі нравляться, так? Да? Та ну, я не скажу тобі, що вони мені нравляться. Так, мені що, хочеться, мені на вентилятор люкнули. Ну, це обов'язково повинно. Присутнє бути в цьому жанрі. Ну, це воно повинно бути. Ну, як? Ну, воно настільки стерильне стає тоді. Розумієш, а це все закінчується. Бля, просто у нас, розумієш, наші репери сторіс. Так наші репери не живуть реперську житуху. Є одна хуйня. Наші репери тільки в текстах. А в житусі вони не репери. Це звичні чуваки. Вони в образі можуть ні, бути репером, ну, але вони не репери. Мені подобається, наприклад, те, що ми от всю нашу розмову спілкуємося там про Гоні і АТО. Мені подобаються ці альбоми. Я їх, ну, тобто, слухав би. Але мені дійсно не вистачає просто візуальної, типу, складової. Мені норм і, типу, мені, наприклад, не вистачає подекуди, можливо, умішою, типу, правильного візуальної цієї складової. Ми говорили також про польський ринок. Я багато дивився, типу, саме кліпів польських. Ну, там же ж рівень, ну, просто, ну, типу... Бо індустрія будувалася з 96-го року. Так, я розумію це, але, знаєш, вже маючи потужності, які маємо ми зараз, хотілося б більше креативу в саме візуалі. Ну, Славік, наче, Славік надриває жопу над візуалом, ну, типу, явно видно. Ну, це я за АТО, я кажу, типу, він пнеться, кожен раз щось удивить. Просто воно вже, ми теж такі балувані всі стали, знаєш, ми ждемо до українського продукту. Ні, ну, типу, знаєш, чого я до цього докопуюсь, ну, тобто, там, де є конфлікт, хочеться показати конфлікт. Конфлікт? Да, типу, я тільки за це, а, типу, то, що це на якомусь пристойному рівні, і це не соромно показати за кордон, да, це на пристойному рівні, але всередині хочеться, типу, щоб... Такого чуть-чуть, да? Накинути гімна на вентилятор. Я реально, то, що я вже проговорював, чекаю артиста, який... От Альона дала цей поштовх, і начебто щось повинно було статися, ніхіра не сталося. Ми застрягли в цьому всьому. З усією повагою до всього українського репу, але поки що нема артиста, і клоник для мене це не щось там нове, і щось воно змінило мені. Ні, він не змінив, він не перевернув, на жаль, гру. Ти колись вже той, блядь, реп доросте до чогось. Хоча, чесно, я вважаю, що він вже, в принципі, став на ноги. У нас просто занадто завищена планка у людей. А знаєш, ще прикол в тому, в чому, що, то, що тільки що усвідомив, що українська хіп-хоп-індустрія вся, вона не інтегрована в шоу-бізнес. Бля, оце я це з тобою хотів попіздити. От дивись, ти думаєш, це як должен бути? От, індустрія інтегрована в поп,
чи типа це має бути взаємоспівпраця, взаємовигідна для обох сторін. Того, що, по-моєму, в Штатах побудувалась окремо поп-індустрія, по окремо реп-індустрія. Це був окремий зовсім ринок. Напевно, в нашій країні має об'єднуватися. Ну, дивись, Альона по факту і стала таким мостом між цими всіма. Там зараз отой теж пробує бути таким мостом. Ну, типа, ну як воно должно інтегруватися? Я про те, що люди, які мають величезні аудиторії. Типу, хаслили і все, що хочеш, робили з реперами. Трек, який завірусився в тіктоці, Міша Лебіга, Гоні трек, типу, завірусив. Ось оце єдиний такий великий прояв великого блогера з українським хіп-хопом. І трек вийшов не ось ось оцього, а ну, давно. Тобто, не вистачає оцієї двіжухи, типу, коли блогери, люди з величезними аудиторіями будуть тусуватися, коміки, блогери будуть тусуватися з реперами в одній двіжухі, і вони будуть пушити у себе в сторіс, на концерти будуть до них ходити. Ну, тобто, це буде, як, знаєш, рости ком'юніті, так. Але ком'юніті не виключно з реперів. Довкола них будуть медійні особистості. Ну, це є культурна богема. Це та, що богема, що Поплавський казав. От вони повинні всі бути, значить, в одній точці. От оцього не вистачає. Так що, шановні зірки, блогери, Trust Barbershop, ви знаєте, де приходите, стрижетеся, тусуєтеся, тут можна все робити, про все балакати, і буде нам усім щастя, побудуємо нову класну українську культуру. Дякую тобі, старичок, радий бачити, ну, заходь в гості. Ну що ж, шановні. Сьогодні ви стали трошки обізнанішими і культурнішими, чим я вас це щиро сердечно вітаю. І для тих, хто з вас найбільш креативніший, у нас є підгончик від наших кінців Єгермайстра. Той, хто напише комент, який буде виглядати як найклікабельніший заголовок статті про український реп, отримує гостинці. Так що гав коменти, підписуємося, ставимо лайки, дизлайки, пакую, якщо чесно. І давайте піднімати українську культуру разом.